ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою ви можете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Собака, який вчора покусав 7 жителів Миколаєва, помер. Лабораторні аналізи показали, тварина була хворою на сказ. На миколаївських територіальних округах з виборів президента України продовжують видавати бюлетені. Сьогодні у Миколаївському центральному районному суді продовжили розгляд справи Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Собака, якого вчора забрали на комунальне підприємство «Центр захисту тварин», померла. Сьогодні лабораторні аналізи показали, у тварини сказ. Про це журналістам Суспільного розповів директор КП «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Карина – жінка, яку вчора покусав бездомний собака. Вона йшла вулицею Театральною, коли відчула, що її вкусив пес. Одразу звернулась до лікарні швидкої медичної допомоги. Нічого не відчувала. Йшла, розмовляла по телефону. Я її навіть не бачила. Її подружка її побачила, каже, біжить собака, міма. Нам не кидалася, не лаяла, нічого. Просто підбігла, схватила мене за куртку і побігла далі. Ну і зацепила. Все. І до мене, потім вже ми пішли вперед, до мене вона покусала ще мужчину одного, і дівчинку молоду, і все. Я взагалі не поняла, що вона мене вкусила. Я тільки бачу, що вона куртку заживала і все, і побігла далі. І ми зайшли в аптеку, щоб куртку помити, а потім я вже чувствую, що там нога була. Подивилася, що є там царапина, і потім скора приїхала, швидка. Вона просто класнула і побігла далі. Вона там не кидалася, нічого, не лаяла, я ж кажу. Просто спокійно бігла, класнула і побігла. Вся морда у крові, там, в землі і все. Таких, як Карина, кого покусав на цьому місці собака, семеро. Троє на амбулаторному лікуванні, інші повернулись додому. Троє відмовились від вакцинації. Один хворий залишився на стаціонарне лікування в лікарні швидкої медичної допомоги. Другий з'явив бажання лікуватися за місцем проживання в Вітовської або 5-ї лікарні міської. Ми проконсультувалися з адміністрацією цієї лікарні, вияснили, що в них є необхідна кількість вакцинних препаратів та написали направлення цьому хворому. Він дійшов до лікарів і знаходиться в Вітовській лікарні. На жаль, 4 пацієнта відмовились від госпіталізації з обертом на те, що вони почекають результатів лабораторних досліджень. Сьогодні стало відомо, що зранку собака померла, а десь 15 хвилин тому підтвердився діагноз сказу. Зараз лікарі травматологічного пункту, які зберегли інформацію, контактну інформацію у пацієнтів, які відмовились від госпіталізації, обдзвонюють їх з інформацією про те, що вони мають прибути до стаціонарів або близьких до них, або в лікарню швидкої медичної допомоги для проведення повного курсу вакцинації від сказу. Олександр Дем'янов каже, до лікарів звернулись 6 семи покусаних. У всіх поранені ноги. Люди поступали з скаргами на поверхневі пошкодження шкіри. Це були не глибокі рани, а лише дві особи мали більш-менш глибокі вкуси, не більш ніж 1.5 сантиметра. Але були і такі, що були лише подряпини і не було взагалі укуса. Але для сказу це достатньо. Щоб інфікувати хворого, це взагалі слюною собаки, це достатньо. І це є смертельно небезпечно. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, вакцина проти сказу в Миколаєві є у достатній кількості. Антирабічна вакцина є в Миколаївській області у достатньої кількості. Основним місцем її збереження є обласна база спеціального медичного постачання, спецмедпостачання, в якій знаходиться основний запас вакцини. Кожен заклад охорони здоров'я має при собі необхідну кількість вакцини для ургентного, тобто для негайного щеплення, але у разі необхідності у будь-яку годину доби необхідна кількість препаратів буде перерозподілена або доставлена не напрямую з бази спецмедпостачання. Юлія Герасименко працює поруч із тим містом, де тварина покусала людей. Спілкувалася із знайомим, якого цього дня травмував собака. Говорить, коли напав пес, чоловік йшов із дружиною. Ну, это было после обеда, проходил мужчина,
Ну, це було після обіду. Приходив чоловік, знайомий мій. Показував штани, сліди від укусу собаки. Говорив, що собака у вас тут на театральній. Дуже моторошно. Я питаю, що сталося. Він показав укус. На штанах був укус тут і тут. Сказав, що скажена собака покусав багато людей. Показав не сильно великі рани, але сліди від укусів були. І не один. На нозі не один укус був. Про собаку, від укусів якої потерпають люди, повідомили на комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор Олександр Голопроцький показує, де саме виловили пса. Собаку ми відловили вчора, десь близько 300 метрів звідси, на території онкологічного диспансеру. От, вона була з усіма клінічними признаками сказу. Тобто було слюновідділення, вийшла щелепа нижня, очі трохи безумні, тобто, ну, всі признаки. Кидалась на всіх. Вона кинулась на ловців, що нікого не буває. Від ловців на собаки завжди тікають. От. Тобто були всі признаки. Ми її відловили, відвезли на КП. Там залишили, і ночі вона померла. От зранку був взятий аналіз, відвезений в державну лабораторію, проведений дослідження і підтверджено, що собака була хвора на сказ. Олександр Голобродський говорить, собака був не кліпсований. Вперше його побачили на території міського комунального підприємства «Миколаївводоканал», що поруч із обласною онкологією. Там у них дуже велика запущена територія, і там живе багато місцевих безпритульних собак. Вона там з 5-ї ранку, вона там вкусила робітника водоканалу. Півночі вона там був гвалт стояв, вони, не знаю, там вони билися між собою. Потім зранку вони теж билися, і місцеві собаки з водоканалу її вигнали на двір. Це майже 100% гарантія. Тобто зараз ця інформація вся донесена до ветеринарних служб. Ми будемо вирішувати, що робити. Тому що якщо собаки зцепились між собою, одна з них хвора на сказ, і вони побилися до крові, то це, ну, 100%, що зараження відбулося. Це ми побачимо буквально завтра-післязавтра. Що буде з тими собаками, яких ми відловили, от, ну, буде видно. Наразі лікарі шукають людей, котрих вчора на перетині проспекту Миру та вулиці Театральної вкусив собака. Точної кількості ми поки що не знаємо. Головна проблема зараз, що можуть бути люди, яких вчора укусили, вони не звернули на це уваги і поїхали собі додому. Бо тут дві обласних лікарні, від, ну, очі і онкологія. І трошки далі лікарня дитяча обласна. Можуть бути люди з сіл, десь з області можуть бути люди, які зазвичай, ну, чоловік з села, він не звертає уваги на укус собаки. З понеділка 25 березня щодня через укуси собак до лікарень зверталось по 2-3 людини, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Про підсумки президентської виборчої кампанії у Миколаївській області розповіли сьогодні представники громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий та Ігор Скалько. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий розповів про виборчу активність кандидатів на Миколаївщині за останні 3 місяці. Загалом у нас активність проявила 27 кандидатів помітно, хоча в публічній площині з них 13 кандидатів ми можемо виділити реально, які застосовували більшість або взагалі всі форми передвиборчої агітації. Виділити якусь домінуючу форму на станом на березень ми реально складно. Ми системно аналізували всі форми передвиборчої агітації, але якщо січень-березень це було, наприклад, так ми розуміємо, зовнішня агітація переважала, то реально на станом на кінець березня як використання регіональних засобів масової інформації для донесення своїх програмних цілей, так і пряма робота з виборцями, організація пікетів, мітингів, пряма робота з виборцями, організація наметових агітаційних палаток, ну, тобто, вибачаюся, агітаційних наметів, використання їх, вона стала, ну, розповсюдження друкованої агітаційної продукції, вона стала реально дуже масовою. І деякі кандидати, які взагалі не проявляли деяку активність у січні, лютому, березні, дуже активізувались. Ну, наприклад, там Віктора Кривенка, від відродження Віктора Бондара. Станом на 29 березня до судів направлені 36 протоколи з порушеннями виборчих прав. З цих протоколів 58% або 20% один протокол було розглянуто судами. Інші поки ще суди не розглядали.
За наслідками розгляду притягнуто до відповідальності 6 осіб. Закрито провадження за відсутністю складу адміністративного правопорушення 3 протоколи і повернуто на дооформлення в органи поліції 4 протоколи. Щоб ви розуміли собі порядок цифр, всього було оштрафовано людей на 2703 гривні. Останні два тижні на Миколаївщині відзначилися масовим приїздом VIP-агітаторів, говорять спостерігачі. Тих агітаторів, які мають свою власну впізнаваність, власний рейтинг, власну популярність, це і співаки, це і режисери, це народні депутати, які приїжджали на користь тих чи інших кандидатів. Ну, наприклад, Олександра Пономарьова, Приходько, так ми знаємо, там на користь Юлії Тимошенко, на користь Петра Порошенко багато приїжджали групи, і Ада Роговцева, так і Козак Сістем. Народні депутати приїжджали, наприклад, як Нестор Шуфрич на користь Вівкула, так це був і голова Європейської партії Микола Катеринчук приїжджав на користь Анатолія Гриценка. Це, і така активність продовжується і досі, по суті, по сей день, і наразі. Представники опори зафіксували факти публічної підтримки кандидатів посадовими особами на місцях. Що нам каже стаття взагалі обмеження виборчого законодавства? Це агітація чи посадових осіб в робочий час. З цією метою, як ми спостереження взагалі за всіми посадовими особами нашої області, які плюс-мінус ми вважали, мають якусь політичну направленість щодо одного з кандидатів, розпочала ще з жовтня місяця. І за цей період реально можемо констатувати, що активність, тобто розподіл їх діяльності як публічної, так і діяльності щодо агітаційного направлення, вона дуже мало розділялась. Ми зверталися до національної поліції щодо одного з посадових осіб Вітовської адміністрації, щодо нашого міністра інфраструктури, де явно була вже неприхована агітація, відповідно в робочий час. У день виборів, 31 березня, представники громадянської мережі «Опора» слідкуватимуть за перебігом подій на виборчих дільницях та фіксуватимуть порушення. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Які проводилися в районі. На миколаївських територіальних округах з виборів президента України продовжують видавати бюлетені та канцелярію дільничним виборчим комісіям. Деталі у сюжеті. На 127-й окружній комісії, що розташована в адміністрації Заводського району, члени дільничних комісій очікують своєї черги. Секретарка Ірина Бабич говорить, розпочали о 9-й ранку. Однак перші бюлетені отримали за годину. Люди обурюються. Вони говорять часи. Є ж ті часи, Швейцарія. Дайте Абаку, що поліція плохо працює. На першому поверсі в кабінеті за столом два члени окружної комісії на чолі з секретарем. Ірина Бабич говорить, на 127-му окрузі 125 дільниць. Видали вже половину бюлетенів. Кількість не уточнюють. Я не можу вам сказати кількість бюлетенів точно. Хочу сказати, що видача бюлетенів іде активно. Ми видали вже більше половини бюлетенів вчора. Сьогодні теж. Людей поки що мало, але я сподіваюся, що до кінця дня всі отримують бюлетені. Деякі люди виявили бажання спочатку канцелярське приладдя отримати, мішки, папір, а потім вже сьогодні заїхати до нас за бюлетенями. Пересуватимуться члени дільничних комісій на власному транспорті з поліцейськими. Деякі в очікуванні транспорту з бюлетенями чекають всередині. Координатор громадянської мережі «Опора» у Миколаївській області Дмитро Баштовий коментує. Перед супровідом правоохоронних органів і щоб з бюлетенями не куди не йшов, окрім того місця, де знаходиться саме з представниками національної поліції в очікуванні транспорту. І щоб транспорт подальшому приїхав зразу на дільничу виборчу комісію, не зупиняючись ніде, а і зразу розпочалось засідання про прийому цих бюлетенів, проставляння печатки і подальших дій, і запечатання їх у сейфі. Секретарка комісії Ірина Бабич також повідомила про накладки, що виникли з тендером на закупівлю боксів. Напередодні виборів залишилося дуже мало часу. Закон вимагає проведення тендерів відповідно через систему ProZorro, але час просто фізично неможливо вкластися в цей тендер. І проблема в тому, що навіть Центральна виборча комісія не змогла закупити бокси для транспортування
виборчої документації. Ось тепер ми вирішимо таку проблему, що нам потрібно закупити бокси самим практично. Нам ЦВК їх не довозить. Як виходитимуть ситуації та як доставлятимуть бокси на дільничні виборчі комісії, ще не знають. Сьогодні заступник голови виборчої комісії Тимошенко займається цим питанням. Зараз вона від'їхала, щоб нам самостійно закупити ці бокси. За нашою інформацією, 27-ма комісія окружна приїжджала на 129-ю радити, що їм робити, як це можна закупити. Доставка документації буде ускладнена і ми, як ми знаємо по закону, якщо десь буде розірваний пакет, наприклад, з бюлетенями, неналежним чином запакований. Окружна комісія, в принципі, навіть має право, не має права, а повинна перерахувати взагалі, здійснити перерахунок голосів на відповідній виборчій комісії, на відповідної дільничі виборчі дільниці. Тобто питання в іншому, що тут може бути ускладнитись саме прийом документації в ніч, коли після підрахунку голосів. На 128-й окружній комісії, що базується в Інгульській адміністрації, цю проблему владнали вчасно. Центральна виборча комісія зобов'язала окружні виборчі комісії купити ці бокси після того, як не відбувся тендер. Відповідно, ми придбали ці бокси, забезпечуємо дільничі виборчі комісії, ну і пакувальними матеріалами. Тут немає черг, отримання бюлетенів та канцелярії триває до півгодини. Працюють на декількох локаціях 27 членів ОВК. На окрузі 89 дільничних комісій. За нашим планом, скажімо так, окружної комісії, протягом 2 годин, тобто з 10 до 12, мають отримати всі комісії корабельного району. Це 32 комісії, 31. Крім того, заздалегідь розробили логістику. Тут за домовленістю з поліцейськими. Вони зустрічають свого поліцейського, отримують талони на таксі і, відповідно, вже разом у супроводі працівника поліції відправляються на свої дільничі комісії, де відкривають засідання, на якому перераховують ці бюлетні, ставлять на них початку дільничі виборчої комісії, ну і далі діють за протоколом. Нагадаємо, від 28 березня правоохоронці в посиленому режимі працюють на виборчих дільницях та цілодобово охороняють документацію. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському центральному районному суді триває розгляд справи Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Сьогодні заслухали свідків. Також суд розглянув клопотання з боку захисту щодо терміну дії однієї з інкримінованих статей. На засідання прибули три свідки. Першу допитували Ольгу Колесник. Йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв», серед яких були підозрювані. На той час люди з антимайдану та люди з прапорами іншої країни і вже була чітко, ну, нам вже було всім відомо про агресію Росії, і вони були з цим, з прапорами саме Росії, то звісно, що це спрямовано на повалення державного ладу. За словами другого свідка Володимира Губського, учасники мітингу були у камуфляжі та балаклавах. Адвокат підсудних Валентин Рибін запитав, як саме вдалося визначити, що саме підозрювані брали участь у мітингу. Чи ви бачили під час відповідного мітингу мого підзахисного Євгена Мефьодова? Так. Ви впевнені? Так. Ви впевнені? Так. Дякую. Будь ласка, чому був подягнений Євген Мефьодова? Якась камуфляжна форма, якщо не помиляюсь. Якась камуфляжна форма. А чітко можете сказати, що ви ж пам'ятаєте, що він там, чому він був вдягнений? Якийсь камуфляж. Чесно, не запам'ятовував якого саме малюнку. Третій свідок Дмитро Рябченко на місці події не був. Мітинг бачив лише на відео в інтернеті. Бік захисту подав клопотання про відсторонення чоловіка від участі в судовому процесі. На цьому допит свідків не закінчився. Євген Мефьодов – громадянин Росії. На наступне засідання попросив привести перекладача. Бачите, я зразу задав багато питань даному свідкові, але, к сожалению, не хочу. Ваша честь, я із задоволенням поставив би багато питань цьому свідку. Але, на жаль, я не хочу знов чути, що він не розуміє російську мову. А українською я не розмовляю. Чути чую, розумію, але говорити не можу. Тому я прошу викликати свідка на наступне засідання разом з професійним перекладачем, щоб я міг поставити питання.
Звинуваченим інкримінують дві статті – 109 частина перша і 110 частина друга. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 109-та – важкий злочин, 110-та частина друга – середньої тяжкості. Стаття 49 Кримінального кодексу вказує, що особа може бути звільнена від відповідальності, якщо з дня вчинення нею злочину і до дня набрання вироку законних сил минули 5 років у разі вчинення злочину середньої тяжкості. У відповідності до положень статті 284 Кримінального процесуального кодексу кримінальне провадження закривається судом у зв'язку із звільненням особи від кримінальної відповідальності. Суддя Катерина Лагода пішла до нарадчої кімнати. Наступне засідання відбудеться 1 квітня о 15:00. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Вже завтра о 19:00 дивіться наступний випуск ТНМ. Я ж з вами прощаюся. На все добре.